Як ви ставитеся як лікар до цих інстаграмних губів, качечок, до накачаних грудей? Як ви як чоловік до цього ставитеся? Чи вам це подобається? Як лікар ви оцінюєте? Ну, м'яко кажучи, це жахіття. Бо ми бачимо зворотню сторону цих подій, цих процедур, цих операцій. І, власне, і гель, і будь-які філери, які ін'єктуються або вводяться в товщу верхньої нижньої губи, в область пилиць, так, пилічного Так, комплексу, скула, скулоорбітальної зони, вводяться вони як біогель в ділянку молочних залоз. Це пацієнти-інваліди з часом. тобто він розтікається по всьому, там по зоні обличчя, наприклад, якщо це були губи далі, і чи що Ну, по-перше, відбувається? він може нагноюватися. І в результаті нагноєння запального процесу виникає в кінці кінців хронічно запального процесу фіброз і утворення сполучної тканини, глибоких рубців в товщі верхньої та нижньої губи, і виникає втрата чутливості, втрата пропорцій, втрата форми, втрата кайми губ. І, звичайно, це теж та ділянка, яку неможливо заховати.